Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. Witam was, drogie braty i siostry, na Eucharystii, na Wiele Świętej Mszy. Сегодня w pierwszym czytaniu uczyłem pytanie Boga: Adam, gdzie Ty? Справді Бог питається про кожного з нас і шукає кожного з нас, прагне зустрічати кожного з нас. Tego залежить, як ми знайшлися, як ми не ховалися від Його ласки, Його любові, а як її наповнялися. І, напевно, кожна Євхаристія – це таке запрошення Бога, щоб ми з Ним зустрілися, їм наповнилися. І сьогодні він багато заставляє стол Слова Swojego, tak samo zawsze czeka nas w swoim ciele i krwi, karmić nas, nas wzmacniać. Dozwólmy Bogu znaleźć siebie, tak aby nasze serca były gotowe przyjąć się to, co dla nas On podyktował. Każdego dzień przeżywa się tych tajemnic. Ja proszę, aby zawsze nasze grzechy i pragnienia. Wspominajmy się. Bogu Всемогутному і вам, брати і сестри, що згрішив я вельми, думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марію, усіх анёлов і святих, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Niechaj zmiłuje nad nami Bóg Всемогутный, odpuściwszy nam grzechy, dowiedzie nas do życia wiecznego. Amen. Христос, милуйся
душу, отправляй рęce, modlcie się aż na życie wieczne dla Władysławy, u drugą годину śmierci za Janinu 52 годину śmierci za Jana Bolesława i всіх померлых Сергія Пешка. Молимся. Всемогутный Боже, крыница всякого добра, выслухай наши покорные просьбы, освяти наш розум, как мы познали тое, что праведно, и с Твоей допомогою это виконували. Проспала наша Иисуса Христа, Твоего Сына, и с Тобою живи и владалец у едности Духа Святого, Бог празусе веки вечные. Читання кнігі Буття. Калі ж Адам з'їв з дрэва, паклікаў пан Бог Адама і сказаў яму: «Дзе ты?» І ён адказаў: «Я пачуў голас твой у раі і спалохаўся, бо голы я, і схаваўся». Сказаў Бог: «Хто сказаў табе, што ты голы? Можа, еў ты з дрэва, з якога я забараніў табе есці?» Адам сказаў: «Жанчына, якую ты даў мне, яна дала мне і еў я». І сказаў пан Бог жанчыне: «Чаму ты гэта зрабіла?» Яна сказала: «Змей падмануў мяне, і ела я». Тады сказаў пан Бог змею: «За тое, што ты зрабіў гэта, ты пракляты паміж усімі жывёламі і паміж усімі звярамі палявымі. На жываце сваім поўзаць будзеш, і пыл будзеш есці праз усе дні жыцця свайго. Устанаўлю варожасць паміж табою і паміж жанчынаю, і паміж патомствам тваім і паміж яе патомствам. Яно сатрэ табе галаву, а ты сатрэш яго пяту». Гэта Слова Божие. Дякуем Пану Богу. У Пана милосердность и откупление. У Пана милосердность и откупление. С
Брати, маючи той самий дух віри, як написано, я повірив, тому говорив, і ми віром тому і кажем, ведаючи, що той, хто воскресив Пана Єсуса, і нас воскресить разом з Єсусом, і поставить перед собою разом з вами. Бо що для вас, как по множению ласки у многих, викликало щодру подяку для Божої слави. Тому и не губляем отваги, бо хоть внешний наш человек и тлея, духовный с дня в день обновляется. Часовое легкое терпение наше дає нам безмерное богатие вечной славы, коли мы зважаем на небачное, а на небачное, тому что бачное часовое, а небачное вечное. Мы ведаем, что коли земный дом нашего жилья развалится, то от Бога маем жилье, нерукотворный, вечный дом у небесах. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, Теперь князь этого света будет выкинутый вон, и якори буду зняты над землею, усіх притягну до себе. Пан з вами. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Marka. У той час Jezus z uczniami przyszedł do domu. I znów zabrał się na to, tak, że jedni nie mogli nawet chleba pojeść. Poczuwszy to, jego narodne poszli zabrać jego, bo kazali, że on stracił rozum. A kniżniki, jakie przyszli z Jezusem u Jerozolimy, kazali, że on ma u sobie Belzebuba i wyganiaje demonów przez kniazia demonów. A Jezus, poklикавши ich, kazał im u przypowieściach. Jak może satana wyganiać satanu? Коли володарство разделится само себе, не может выстоять такое володарство. И коли дом разделится само себе, не может выстоять такой дом. И коли сатана повстал супроть самого себе и разделился, не может выстоять, але конец ему. Ніхто не може увайсти у дом осілка і викрасти ягоне речі, коли спочатку не зв'яже осілка і тільки тоді ограбує дом ягоне. Заправді кажу вам, даровані будуть синам чоловічому всі гріхи і блюзнірства, які б не блюзнірили. Але хто буде блюзнірити супроть Духа Святого, не отримає дарування ніколи, але підлягає вічному осудженню. Так сказав, бо говорили про його, і он має нечистого духа. І прийшли маті його, і брати ягони, і стоячи звонку, послали покликати його. Сидів коло його натовп і казав йому: «Вось маті твоя, і брати твої, і сестри твої на вулицях шукають тебе». І сказав йому отказ: «Хто маті моя, і хто брат мой?» I poglądawszy na tych, kto siedział wokół jego, сказал: «Wось macie moja i braty moje, bo kto będzie wykonywać wolę Bożą, to i mnie brat, i siostra, i macie». Это słowa Pana.
Бог запитав się у Адама, Адам, чому ти це зробив? Адам каже, ну, Єва мені дала. Гэты плод і з'їв. У Єви питається, Єва, а ти чому так зробила? Спокусив мене, вужака гэты змей. Ну і у змея питається, а ти чому ти так зробив? Ну, а змею вже не було на кого звалити, ну і застався винуватим. Pierwsze, co tak kidaється w oczy się mnie u tej Ewangelii. O nie Ewangelii, tylko w tym słowie, pierwszym czytanie, to mianowicie odkazność. Umiecie wziąć odkazność za siebie, za swoje czyny, za słowo, uczynki, pragnieni, tnieni, plany. To zdaje się chyba taki pokażczyk tak naprawdę duchownej stalości. Bo pokój człowiek szukaje оправдання у тим сенсі, хоче звалити вину на інших. Знайти ось собі таке оправдання, таке, сказати, ну, якби це я, ну, але ж я зовсім не винуватий, це інше, ну, бо такі околичності, ось такі дренні люди навколо мене, все мене тут нервують, і я тут раптом і знов хорошу. Ну, це ж я не винуватий, ну, це ж не я. Tak легко знайти винуватих завсюди. Ну, їх же ж вокруг стільки, і напевно, це не я. Бо, ну, а коли навіть і я, то і так не винуватий, бо, напевно, є ще інші якісь справи, околичності, які мене у цьому оправдають. І, напевно, треба пройти ось цей шлях уміння брати відказність. І так ми вчимося на протягу життя. Напевно, і починаючи ось з дитинства, класно, коли батьки так виховують і вчать дитя, брати відказність за слово, вірність ось цьому слову, брати відказність прийняти так само наступства на діянням. І далі, ось як чоловік дорослий, так само і ось у житті духовному, це один з таких підставових, напевно, фундаментальних справ. Чому так ciężko czasami wziąć tę odkazność. Czemu strach pojawia się, że Adam chowaje się przed Gospodem, że uciekaje od Jego. Nienawita was to jest to zły, że szatan wykrywaje prawdziwy obraz samego siebie i obraz samego Boga. I tu pojawia się właśnie ten strach, jaki napełnia serce człowieka. I wtedy ja zamiast Boga сказать, ну, Пане Боже, он naprawdę zgrzeszył. Да, no właśnie проявил эту слабость, что, ну, поддался спокусе. И так naprawdę, jak ведаем, мы уже ведаем, и мы doświadczamy, a to otrzymujemy любовь, przebaczenie, такое rozumienie ojcowskie Boga. Jednak my patrzymy, że Adam tego jeszcze nie wiedzie i tego nie odczuwaje. I kiedy Pan Bóg pytaється, Адам, де ти? Пошта наказує. Я почув голос твій в рані і сполохався, бо голий я. І сховався. А тоді Бог каже йому, а хто тобі сказав, що ти голий? І тут якби йдемо наступний такий крок, ось у цьому познанні відкривання правди. Откуль я черпаю правду? Gdzie ja szukaję prawdy w swoim życiu? Odkazów takich prawdziwych, ważnych, pro samego siebie i pro Pana Boga. Gdzie jest ta granica tej prawdy? Bo ważne, że to się nie problema Adama i tak naprawdę mnogich tych i nas może być i chrześcijan tak naprawdę, dlatego, że my tę prawdę nie czerpiemy od granicy prawdziwej, ale jak się nie wynikaje? Że Adam tę prawdę czerpał od Ewy, to jest od drugiego człowieka, a Ewa od tego zmieja, jaki jest obrazem złego ducha. To czy szatan może dać nam prawdę pro nas samych? Temu Bóg pyta, a kto tobie to сказал? Kiedy? Bo ty schował się, bo ty boisz się, bo ty zrozumiesz, że to już niegodne, ale kto tobie prawie to сказал? Czy Bóg nam mówi, że my niegodne Jego? Że my powinny chować się Jego, boяться,
uciekać. Czy kiedyście my od Boga to poczuli? Naprawdę nie. I kiedy nie, no to wtedy moim następnym krokiem nawet właśnie rachu to nie ma być, że to schować, boяться, chociaż boić Boże zapisane, ale to jest zupełnie inne rozumienie. Że to poznawanie tej wielkości Boga. Сегодня мы чуем и знову ж про грех супротив Духа Святого. Это не что инше, як вось, это такое подход выкривления правдивого обличия Бога. Когда Бог чинит добро, проявляет любовь, чинит суды, вучит, дает святое, дает самому себе. И с чем сустракается? Ну, стратил розум. Злым духом это dziennicze. У гэтым вось сутнасць граху супротив Духа Святого. Когда мы, бачучи деяния, словы Бога, полной любови до прини, говорим, что это зло, говорим, что это неправда. Когда Бог очень слово показывает, что Он является любовью, мы говорим, нет. И Он только той, который забирает, карает, нищит. И у этого вот это спокуса, что Адам поддался этой спокусе. Poверил в то, что Бог это то, який, ну так naprawdę, ну не хоче моего добра до конца. Что Он может меня за это покарать, что и Он уже скончил, его терпливость уже скончилась для меня. Сколько людей так вот переживает этот момент, таким страхом перед Господом, николи до Его не вертается, або, ну, якісь ці події мусять відбитися, як і знову вернуться. Не раз досвідчивши розмови з людьми, які годами не приходили, но было только со страху перед тем, что сустранится с непринятием, с покаранием, засуджением. Что ksiądz подумает, что еще что-то, ну, тысячи разных спокусов, которые выходят у сердца человека. Какие неправдивые, какие не показывают уже этой правды, а яким кто тебе это сказал. Вельми часто это мое поміркування, мої такі думки. Але Господь нам говорить зовсім про інше. І Он той, який приходить, як нас оздоровить, как нас вызволить, показать нам свою милосердность, как мы открыли, не снова на это повторяем, вертаемся до этого, это правдивая вина, и полная любовь, отцовская, добрыни, любови. И так им говорит, что он хочет, как мы были его братами, сестрами. Скажи, кто им, мой брат, сестра? Той, кто живет со мной, кто живет по воле Божьей воли. Он мне близкий. Приходźcie do mnie. I kiedy сегодня jeszcze хочется zwrócić uwagę, bo сегодня mamy takie trzy, u Ewangelii to trzy grupy ludzi, jakie okrużają Jezusa Chrysta. Pierwsza to Jego uczni, apostoły, najbliżej Jezusa. Bo kiedy my raniej czytali Ewangelię Marka, to przeczytali w tym poklikanie apostolom i ewangelist Mark pisze tak, że Jezus wybrał tych, kogo sam chciał. I uczynił ich apostolami, uczynił ich supownością 12. Najbliżejsze, te jakie pomocz, które zawsze unutry, zawsze z Jezusem. Jeszcze nie tak samo pojawiają się na naszej scenie сегодня, jeszcze w tym roznym natłopie, tak samo rodne, jakie przyszli zabrać Jezusa Chrysta. Bo kazali, że On stracił rozum. No, rozumiem, że сегодня, wiecie, nasze родственники тут живут czasami wizje, no, rozjeżdżając po всем świecie, u różnych krainach, u городах i tak dalej, chociaż my podtrzymujemy совесть, ale no, редко tak zdarzaється, że z усіми my żyjemy już tak niby pomocz. Chociaż czasami ktoś dbає, tak buduje domy, pomocz, tam bracia, siostry gdzieś i tak jakoś razem, no ale to radziejnie, prawda? Kaliści na pewno już żyli się tak razem, u takiej pełnej supolności, большej, do tych rodnych, to ty, jakiś rodzice Jezusa Chrysta, ty, jakie na pewno i lubili. I Jezus dla nich był bliski. Ale co oni chcą? Chcą zabrać Jego. I ewangelist pisze, że jedni starali dzwonku, nie uchodzili tam, gdzie Jezus. To jest nie uchodzili u той dom, nie uchodzili u лучше, nie byli blisko, nie byli blisko, bo rodne. Ale tak naprawdę byli wielmi daleko od Gospoda, bo nie rozumieli Jego. Chcieli zabrać. Один z takich komentatorów Słowa Boże, Sylwana, komentuje czegoś, ten urywek każe, tak, że jedni chcieli zabrać Jego sobie. I każe, no, ty nam
ну, czyni te cudy, właśnie допомагай нам. Навошта вось гэта той натоўп, які цябе не разумее, ананімовы, непонятны. Будь для нас. Будь для нас. А мало того, не дай Боже, jeszcze нічого не говори, не вчи, бо кожне твоє слово – це скандал. Одразу обураються книжники, фарисеї. Це скандал був. Ісус вчиться тим, що Він має право пускати каких, що Син чоловічий і прийшов якось визволяти, що Сину чоловічому належить шабат, що Він пан шабату. І за кожним разом великий скандал хочуть знищити його, оскаржити, забити. Ось це такі наступства, і тому ну, налепи мовчи, нічого не говори, ходи разом з нами, будь разом з нами, будь для нас. Як часто є ось це спокуса, часто мені так, ну, забрати Бога собі, в сенсі підпорядкувати Бога собі. Мало того, вони беруть для цього ще і Марію. Бо почитаємо про те, що мати Єсуса була разом з ними. Как еще подмацовать, как еще это, ну, ходи со мной, ходи с нами. Хай он нас послухає. Глядите, что часами есть это nawet у нашей побожности, этой Марины, яка вельми так розбудована, так само тут в нашей країні. Вельми шмат хто з вас приходить до Бога праз Марію, ось так відчуває близькість, але є велика спокуса так само, так, ну, здесь у гэтага ўвайсці ў такія адносіны, што выкарыстоўваць Марыю, ну, гэта немагчыма, канечне, але так сабе думаць, што кіраваць Бога, кіраваць яе Сынам Езусам Христом. А што гаворыць нам Марыя? Яна гаворыць, учыніце ўсё, што скажа вам Езус, што скажа мой Сын. Яна вельмі канкрэтна гаворыць, што рабіце тое, што Езус гаворыць. И про себе так говорит, что я слуга Пана. Нехай станется по воду Его слова, по воду Его наиволи. Я слуга. Я не керую Бога. Вельми важно, бо Мария завсёды на связи до Иисуса. И когда это правдивое, вот такое набожность, это побожность, это Марина, то она николи нас не злоділа в кисти. Але тут есть небезпека, бо сьогодні ми бачимо, що це родне, близьке, там, Єсуса Христа, ну, взяли Марію, думали, що так, sobie zalatać w sztuce sobie lepsze, ważniejsze. Бог не з'являється, ми не владари Бога. Ми не можемо у tym sensie ось так керувати для себе тільки. Ми можемо тільки стати ось, як він каже, можете братами і сестрами моїми стати. Будьте близько мене, коли слухаєте, виконуєте волю Отця. No i tak samo się nie szczerna, тут супольность появляется, она, как это выжгли все наши фарисеи, ученые писания, книжники разные, которые у odróżnienia tych rodnych na pewno nie widzieć Jezusa. I oni chcą zabić i za każdym razem szukają i obwinowaczują. Trzeba сказать, że to taka wielka tragedia tak naprawdę tego czasu i no, w tej sytuacji tego narodu. Вони були авторитетами. Ну, бо вони, ну, для фарисеїв, це була супольність, яка була вельми поважана праз людей, вони були авторитетами. А що чинять авторитети? Забивають Бога у серцях людей. Ось, імкнуться забити Христа. І це так само, поглядите, це таке, ну, велике завдання для кожного з нас, бо кожен з нас є певним авторитетом для когось. No, nasze słowo ważne dla kogoś. To, co my mówimy, jak my sobie wiedziemy, jak my do czego imkniemy się. U odniesienia, ktoś u большej sfery, jakości był nauczony u большej, po prostu nawet u семьи. Zjawiają autorytetem один do drugiego. Możemy albo przybliżyć dla Boga, albo zabić u serca Boga drugiego człowieka. Bo po prostu swoim słowem i uczynkami, swoim odnoszeniem do Boga i tym, jakim ja jest. I сьогодні ми бачимо, як є і на протягу історії Єсуса Христа, то земної, ми бачимо, як часто ті, які були поставлені, як вести до Бога, показувати Бога, так naprawdę були тими, хто імкнувся забити, знищити Бога. І це właśnie велика така небезпека, де ми себе бачимо, в tym sensie, czy właśnie tych bliskich, naprawdę tak, takiej bliskości Boga, tych apostołów, які завжди razem z nim. Czy może być, jaki ja chcę przeciągnąć jakby одеяло na swój bok,
Chcę podporządkować Bogu sobie. Tak jak On mnie służył, jak On był moim po prostu Bogiem, i to dobre i cudowne. Czy mogę stać jeszcze dzwonku, tak jak się nie czytałem, że oni stali dzwonku i nie wchodzili w dom. Nie wchodzili w taką bliskość tego Boga. Niby znają, wiedają, wumią tam, ale nie ma tej bliskości, do takiej łączności. Gdzie ja siebie znachodzę? Pamiętajmy, że Bóg szuka każdego z nas. Nieważne nawet, gdzie my teraz znachodzimy się. Это не перекреслено, как на шукать и решение задает, где ты христианин, где ты человек. Той, кого я полюбил, для кого я стал человеком, отдал свое життя, для того вызволения детей. Задумывайся, сегодня, нехай эта неделя, наша молитва, разважание, наша сегодняшняя встреча, протягнется mianowicie w tym, jakim może wierzyć się, задумайся, gdzie ja, u mojego życia w szachu mojej wiary. Gdzie ja znachodzę się w uniesieniu do Boga. I ten odkaz niechaj nas nie odwracza, nie napełnia jakimś strachem, prochowania się, boję się, ale będzie mianowicie do Boga, jaki pełny miłosierności czeka każdego z nas, aby nas ozdrowić, aby napełnić swoją любовью i dać nam pełne życia. Amen. Wyznań naszą wiarę w jedynego Boga. Stворителя неба и земли, всего бачного и небачного, и единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего Одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и втелорился от Духа Святого, сделал Марии и ставший человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтии Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, погоды Писания, и услышал на небо, сядет праворучайца, и знов придет в хвале, судить живых и померлых, и ему благодарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, яки Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, яки промовлял раз пророков. Веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один и крест для отпущения грехов и шагаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Naród znaходится в Божьих руках. Взнесем дару нашей покорной молитвы. Молимся за святый костел, как он давал сучасному свету приклад едности и любови. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Молимся за людей нашей Айчины, как клопот об земных добротах не перешкодим им у пошуку духовных коштовностей. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Молимся за молодь, яка вибирає свою життєву дорогу, как я нас здоліла розпознать і виконать Божию волю. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Молимся за всіх працюючих, как вони сумленно виконували свої обов'язки. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Молимся за хворих і терпячих, как вони спознали от людей любов і доброзичливость. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, тут собраних, как ми, приймаючи Христа у Евхаристії, з надією чекали зустрічі з Ним у небі. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Молимся за наших близких померлых, за Владиславу, Янину, Яна, Болеслава, всех померлых, вся Пешка. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, Ty baczysz naszą bezdopomocność i słabość. Daj nam swoją dopomogę i napełnij nas swoim duchem, как только Ty był jedynej naszej metą i imknieniem. Przez Chrysta, Pana naszego. Amen.
Твою и вашу и ахвяру примем. Бог, Отец Всемогутный, Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Боже наш Отче, глянь ласкаво на наше служение. Прими дары, які ми Тобі складаємо, і умацуй нас у любові. Раз Христа Пана нашого. Pan z Wami. І з Духом Твоїм. Ugorу serce. Узносим їх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годна гета і справедлива. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Як ми заўсёды ўсюды Табе складалі падзяку Пане Святы Ojcu Всемагутны Вечны Божа, раз Христа Пана нашага. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі. Праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі, арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу разам з імі, усклікаючы. Святий, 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 Пан Бог усемогутний, небо і земля, повния хвали Твоєї, Хосанна на вишинях, благословлений той, хто приходить у ім'я Пана. Хосанна на вишинях. Сапраўды Божа, Ты святы, і справядліва хваля Цябе ўсё Твоё стварэнне. Бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Христа, дзейснай моцю Духа Святого Ты ўсё ажыўляеш і свячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Тваму чыстую ахвяру. Таму у єднасці з усім Касцёлам, першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спасаў на апостола Духа Святого, праз Христа покорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцою Духа Твайго гэтыя дары, якія прынеслі мы Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры взяў келіх і падзяку Табе складаючы благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскрешение и чекаем Твоего прыща в хвале. Пане, успоминаючи збавчую муку Твайго Сына, а так само Його цудовне воскресіння небовшесті, і чекаючи Його другого прийстя, з подякою складаємо Тобі эту живую и святую ахвяру. Узглянь, просим, на дар Твоего Костела, и прими его как ахвяру, якой Ты пожадал быть умилостивленным. Дозволь, как мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай сам учиниться с вечным даром для Тебе, как мы смогли отрымать спадщину с выбранниками Твоими, найперш на Святейшей Панне и Богородице Марии,
ze świętymi Józefem i Ewraczystym, Abrahamem, ze świętymi apostolami i sławnymi muczenikami i всіми świętymi, wraz zastupnictwa jakich my spodziewamy się na Twoją niestogną i допомогу. Просим Ciebie, Panie, niechaj гэта, jak wiara naszego pojednania, przyniesie się światu supokój i zbawlenie. Будь ласкаво умацовать у веры любови Костел Твой, який перегримує на землі, со слугой Твоим папом нашим Фратишко, biskupom naszym Józefem, z усіми biskupami, всім духовенством, всім народом Тобой откупленным. Будь милостива до просьба в этой семье, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добройче, ласкаво з'єднай з собою всіх розсеяних по свете детей Твоих. Наших померлых братов и сестер, и всіх, хто у ласці Твоєї дошов з гэтага свету, милостиво прими у володарство Твое, где и мы сподеемся быть. Каб разом з ними заўсёды радоваться Твоей хвале. Праз Христа Пана нашего, праз Яго одорваешь на свет усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тобі, Боже, Ойче всемогутний, єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, раз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, нас научил наш Пан Иисус Христос. Отче наш, который есть у небе, святится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Просим Тебя, Panie, zbaw nas od всего зла. И łaskawo uspokój dni nasze, da pomoże nam u miłosierności Twojej, jak my byli zawsze wolne od grzechu i zachowane do cielaka niespokoju. Czekali wspomnienie szczęśliwej nadziei, przyjście Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Bo Twoje władawstwo i moc i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Прошу, не зважай на грехи наши, на веру Kościoła Twojego, i будь ласкаwy zgodno z Twoją wolą, darujcie uspokоем i jedność. Ty żywiesz i władarisz na wieki wieczne. Amen. Супокой Pana, niechaj zawsiądy będzie z Wami. I z Duchem Twoim. Передайте ближнему знак спокою. Які береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Боже, які береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, подари нас упокоєм. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу. Щасливе покликане на вечеру Єгови. Пане, я не вартий, як ти увійшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Бог есть любовь. И кто живе в любови, той живе у Богу, и Бог у им.
Спів номер 4. Пана заспіваю, й
помолимся. Милосердний Боже, нехай даюча ласка в Харисті визволить нас від схильності до зла і веде наш шлях цнота. Раз Христа Пана нашого. Послухайте, будь ласка, душпасторських об'явів на 10-ю звичайну неділю. Щиро дякую всім вам за супольну молитву, за прибирання каплиці, за складення хвірування, за всіляку вказану допомогу, так само за хвірування і складення на справу будови нашого костюла. Нехай добрий Бог узнагородить своїм благословенням і наповняє ваше серце потрібними ласками. На гэтым тыдні в літургії костюла ми успоминаємо 11 червня у второк успомин святого Барнаби Апостола, а у четверг 13 червня успомин святого Антонія з Падуї. Праз увесь месяц червень щодня о 18 годині запрошаємо на адорацію до Святейшого Сакраменту і червінське набожество о 18:30 на ушанування Найсвятейшого Серця Єзуса. У неділю набожество так само о 18:30 перед Святою Вечоровою Мшою. Надалі ще триває реєстрація на першу перегринку Мінцбуцов, яка відбудеться з 1 по 5 липня. Для тих, хто вже вирішив, що, напевно, йде, як учинити цю реєстрацію, пройти цю форму, так, як ми віддали кількість людей, нам простіше було, звісно, з усіма організаційними справами. І кожного второк у каплиці відбувається набожество про заступництво святого Антонія Падуанського. Інтенції на слухову святою мшу можна записати у відповідному шрифтку, ну а у кожну сіроду запрошаємо на набожество до святого Юзефа, особливо за наших доброчинців і ахвяродавців. Доброї неділі жадаємо всім вам, нехай Бог благословляє на цей новий тиждень, працю обов'язків, хто вже має відпуск, доброго відпочинку, так само доброго надвір'я, нехай добрий Бог кожному з вас уділить це благословення і їм узмацняє в дорозі до святості. Пан з вами. І з духом твоїм. Нехай вас благословить Бог Всемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в супокои Христа. Дякуємо Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божой, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які на злобу душ снують по світі. Найсвятейшее серце Єзуса, Змилуйся над нами, беззарадное серце Марії, будь нашим порятунком, Святий Архангеле Михайле, молися за нас. Радуйся, Мария, повная
Твій